І так, усім кум. Значить, сьогодні розкажу про проект ZK Sync і також як його робити більш детально, бо багато яких активностей я не бачив в інтернеті, особливо українською мовою. Плюс багато хто не показує зручні сервіси для відслідковування своєї активності і тому подібне. І так, коротко нагадаю, що таке ZK Sync. Це рішення масштабування другого рівня Ethereum. Основна задача ZK-Sync – це обробляти велику кількість транзакцій в своїй мережі, формувати пул і відправляти це в Ethereum, де вже і будуть зберігатися ці кошти. Воно, помимо того, що зменшує нагрузку на Ethereum, але ще й плюс робить більш конфіденційним і зменшує, плату за газ. Це що стосовно самого проекту. Зараз давайте дізнаємося, які загалом інвестиції в цьому проєкті. Ми можемо зайти на такий сервіс, як DropStab. Я на ньому переважно дивлюся та аналізую проекти. Дивимося, скільки, занесли інвестицій в цей проект. Загалом занесли 458 мільйонів. У нас тут одні з самих хороших Tier-1 проєктів. Це Blockchain Capital, A16Z, ну і інші. Плюс, помимо того, в нас тут підписані досить непогані, скажімо так, медійні люди з криптосфери. Віталік Бутерін, в принципі, цього достатньо. Якщо він підписаний, значить він бачить якусь перспективу. Ну і підписані топові проекти, які слідкують за ZK Sync. Єдиний момент. Діло в тому, що Arbitrum, в нього інвестували близько 123 мільйона. Зараз ми можемо зайти на вкладку Duna і загалом подивитися, скільки роздав проект, який має інвестицій в 4 рази менше. І так, у нас буквально є такий цікавий графік. Тут ми можемо глянути, що Arbitrum роздав на кошельок, відповідно, з різною активністю від 1249 монет Arbitrum до 10250 монет Arbitrum. Нагадаю, що під час лістингу за один токен Arbitrum можна було купити за $1,5. Тобто ми тут робимо висновок, що в середньому Arbitrum роздав від $1500 до $15,000. Нагадаю ще раз, це проект, який має інвестицій в 3 рази менше. Тому самі розумієте, наскільки цікаво, навіть з фінансової точки зору, робити проект ZK Sync. Тепер чуть-чуть пройду по роудмапу і скільки в нас загалом часу є, щоб робити ZK Sync. Тобто буквально до травня місяця ми могли робити тільки ZK Sync Lite. Там, в принципі, не було що робити. Умовно, брідж, змінити якусь NFT через пінату і зробити на зігзагу пару свап. Але з травня ZK Sync вийшов в, скажімо так, нову технологічну епоху, це ZK Sync Era. І саме я вважаю, що з цього моменту ZK Sync Era, тобто це почалося дійсно розвиток екосистеми. І по роудмапу до першої чверті 2024 року має відбутися саме той технологічний процес, який неможливий без токену. Тому я вважаю, що в нас часу є умовно до лютого, можливо, березня наступного року. Тобто, умовно, 6-7 місяців, щоб поробити. Знову ж таки, я думаю, критерії будуть дуже подібні, як в Arbitrum. Будь ласка, які приблизні критерії. Тобто, в нас тут кількість транзакцій в ZK Sync Era, брідж ZK Sync Lite, брідж ZK Sync Era, кількість транзакцій через ZK Sync Lite, скільки контрактів задіяно. Контракти – це якраз деапки, тобто, умовно, екосистемні продукти. Бо тому що якщо ви накрутите об'єм транзакцій, умовно, через той же SyncSwap, це буде дуже підозріло. Плюс не потрібно забувати, що ZK Sync вже підтвердили, що 2/3 усіх токенів буде виділено на екосистему. Тобто тільки 1/3 з усього, умовно, суплаю лишиться у власності фаундерів проекту і команди. Тому робити самі екосистемні продукти, ті ж деапки, дуже важливо.
От, будь ласка, відео від голови комерційного департаменту. Should there is a token, what Alex already committed to is that 2/3 of the token will be distributed, so the ERA network will be majority owned by the community, and the insider will only have 1/3 ownership at the beginning, and probably then going down from there, in the future. So that's. Ну і тут саме, от, що таке цікаве, це активність в місяцях. 2, 6, 9, 12, 10 місяців. От це потрібно розуміти. І також потрібно ще такий важливий момент – не робити zkSync Aero на пустий гаманець, там MetaMask чи любого іншого. Бажано, що у вас цей гаманець був прогрітий, який трошки простоявся, там тиждень-два. Там були якісь інакші транзакції в ефірі мережі, в інших мережах. Тобто не потрібно, щоб у вас був гаманець і там тільки zkSync Aero. Це важливий момент, його перед тим варто прогріти. Далі давайте почнемо саме з активності, які потрібно робити. І, в принципі, просто слідкуйте, я буду все по мірі розвитку розказувати. Насамперед нам потрібна біржа OKX. Заходимо на біржу OKX, заходимо в наші активи, торговий аккаунт, далі торгувати. Нам треба купити як мінімум 0,5 ефіру. Згодом поясню, для чого це потрібно. Саме 0,5 або більше. І так, вибираємо Ethereum, USDT. Я завжди ставлю маркет, вводжу потрібну мені суму. 0,5 ефіру. Зараз я скажу, скільки це буде. Це в нас буде $833. Враховуємо комісію основного моста. Це десь доларів 10-15. При Гвеї 21, який зараз є. От можете глянути, зараз Гвей 21. От. Плюс комісії на інші активності, тобто приблизно $850. Вводимо, нажимаємо купити ефіру. Чуть-чуть згодом я вам розкажу, чому нам потрібна саме біржа OKX. Які основні плюси в неї, яких немає в інакших біржах. Це не тільки стосується субаккаунтів і тих інших речей, які багато умовно блогерів згадували в своїх відео. Там ще є кілька нюансів, які, до речі, недавно появилися. І так, значить, ми купили потрібний нам ефір. Далі йдемо мої активи, торговий аккаунт. Ефір у нас на місці. Далі ми переходимо в основний аккаунт і вивести. Вибираємо Ethereum. Далі. І тут нам потрібно вказати наш адрес BRC20. Заходимо в MetaMask. І наш адрес знаходиться ось тут. Зжимаєте, скопіювати. От. І далі переходимо назад. Якщо адреса немає, додаємо. Вводимо адрес. Ім'я адреса. І обов'язково натиснути цю кнопку «Сохраніть адрес як провірений». Нажимаємо. І тоді вам не прийдеться кожен раз проходити підтвердження. У мене вже він збережений, цей адрес. Значить, коли знайшли ваш адрес і або його додали, вибираємо. Далі нажимаємо тут галочку. Комісія в нас на даний момент 0,05576. Зараз порахуємо, то це в нас вийде близько $1. Там виходить 95 центів. Вводимо всю суму, у нас 0,51 ефіра. Нажимаємо далі, підтвердити вивід, прийняти. І так, поки ми чекаємо, що кошти прийдуть, значить, нам в мережу ефіріум, ми можемо прийти в Telegram. І ось тут в корисні сервіси є сервіс для відслідковування поточного газу. Значить, натискаємо, копіюємо, переходимо назад, вставляємо в пошукову строку, і ви собі його додаєте як розширення, і ви вже зможете слідкувати в реальному часі вартість газу не тільки в ефірі, а й в всіх інших більш-менш активних блокчейнах. І так, давайте глянемо, чи нам прийшли кошти. Так, кошти нам прийшли, 0,51 ефіру. Далі, що нам потрібно зробити,
це забріджити наші кошти через офіційний міст. Де взяти посилання на цей міст? Є два варіанти. Значить, перший, зайти на офіційний сайт ZK-Sync. Тут у нас буде брідж, натискаємо і нас перекидає. Це перший варіант. Другий варіант, переходимо в Telegram. І ось тут одразу є офіційний брідж ZK-Sync Era. Копіюємо. І так, вставляємо посилання в командну строку, переходимо на міст, конектимо наш гаманець, конект, далі, приєдналися, вводимо суму 0,5 ефіра, нажимаємо Continue, додаємо наші кошти в Layer 2 ZK-Sync Era, значить при гвеї 11 у нас $3 ми заплатимо за газ, тобто при 20 десь $6, от і рахуйте. Підтверджуємо. Все. Загалом кошти будуть йти від 15 хвилин до години. Тому, якщо коштів там немає протягом цього часу, не хвилюємося. Вони прийдуть, просто є певні затримки. Все. Як тільки кошти прийдуть, я вернусь. Тут у нас відображається некоректна сума, а в гаманці буде показувати трошки інакше. Тобто в них є якісь трабли з курсом. І так, я провірив, кошти у нас вже прийшли. От. Щоб в нас відображалася в MetaMask ZK-Sync Era Mainnet, нам потрібно, знову ж таки, перейти в Telegram, в пост, і ось тут буде додати мережу ZK-Sync Era в MetaMask. Копіюємо. І ось тут вставляємо. Chain List тут дуже зручний інструмент для того, щоб підключати мережі. Конектимося. Хоп. І нажимаємо Add to MetaMask. На це не звертаємо увагу. Підключаємося. Також тут можна вибрати ще різні RPC-шки. Бажано вибирати от там, де оце все пишеться. Або офіційний, як ось ця. Нажимаємо Connect і підконекчуємося. Яку нам потрібно. Тут ми можемо вже собі вибрати. Бачите, то, що у нас буде відображатися в таких дві, не потрібно, можете собі видалити ось таким чином. Не переживайте, нічого не буде. Нікуди ваші кошти не пропадуть. І так, це ми зробили. І також я розкажу, чому варто було перекидати саме 0,5 ефіра. Чому важливо саме ця сума або більше. Діло в тому, що проектам дуже важливо ТВЛ, тобто користувачі, які активнічують в їхніх проектах, вони, скажімо так, малювали певну картину. Тобто вони крутили об'єм, збільшували тим самим ТВЛ проекту, і вони тим же самим могли, так сказати, похизуватися перед інвесторами. А це дуже важливо. Тобто якийсь проходний бродяга, який там ганяє $10, ну, їм це не дуже цікаво. І тому є велика вірогідність, що вас може побрити. І так, також у нас є такий цікавий графік. От. Це графік, хто скільки задепозитив ефіру через офіційний брідж. І так, 75% у нас це 0,1 ефір або менше. Значить, далі у нас йде 18,1 це 0, від 0,1 до 0,5. Якщо ми забріджимо 0,5, ми швидше всього будемо входити, або більше, ми будемо входити в 10%, скажімо, усіх, або ще меншу кількість. Тобто це нам вже дає велику перевагу перед іншими користувачами. І таких, як ми, які забріджили більш-менш адекватну суму, ну, не можна брити. Бо тому що саме ми створюємо ТВЛ цьому проекту. Думаю, тут зрозуміло, чому саме така сума. Ну, а далі погнали по активності. Переходимо назад в Telegram. Будемо робити Layer 3 квест. Копіюємо, переходимо. Це все пропускаємо. От у нас вже відкрилося ZK-Sync. Також можна зайти на офіційну сторінку, прожати GM. Буде непоганим. Значить, вертаємося назад. Ось тут у нас є кілька ось таких квестів. Якщо ви забріджили вже через основний міст, то ви цей квест можете виконати спокійно, бо тому що тут, в принципі, це є основні вимоги. Забріджити через основний міст. Нажимаємо. Це можна відкрити. І, в принципі, воно переважно дає пропустити оцей етап.
А в даному моменті воно що-то вийобується. Вот. Тому перейдемо ще раз. Ретвіт. Верифікуємо. Відкриваємо наш сундук. От нам дали 20 нещасних поінтів. І погнали далі. Але перед тим, як ми поженемо далі, я для вас підготував ще один цікавий момент. Я для вас підготував табличку. І так, у цій таблиці у нас буде Explorer ZK Sync, де ми можемо відслідковувати наші транзакції, скільки ми заплатили за газ. Також тут будуть абсолютно усі активності в Твіттері, в Діскорді, плюс-мінус більшість екосистемних продуктів, в яких є ліквідність, ви також можете тут, в принципі, собі відзначати. І так, і де ж нам взяти ссылочку на цю табличку? І так, переходимо назад в Telegram, копіюємо, вставляємо. Далі копіюємо цю таблицю повністю, копіюємо і вставляємо в свій документ. Ця таблиця дуже зручна для того, щоб моніторити свої активності. Наприклад, ми зробили основний брідж, так? У нас там аккаунт 1. Відмічаємо, що ми зробили. Далі, ми зробили активність такого-то числа. Відмітили. І знаємо, що активність має бути там через 30 днів, так? Плюс тут є усі екосистемні продукти, в яких є плюс-мінус якась ліквідність. І це дуже зручно, щоб це моніторити. Значить, вертаємося до Layer 3. І далі ми переходимо до різних свапалок. Я вам покажу тільки кілька з цих свапалок, бо тому що, в принципі, вони всі з собою похожі. Begin. Почати. Конектимо наш Metamask. Вибираємо Ethereum. USDC. І умовно тут 0.1 Ethereum. То, що тут пише $21, це насправді не так. Бо тому що ZK Sync мережа робить умовні повернення з затрачених коштів на комісії. Зараз ми це перевіримо в Block Explorer. Підтверджуємо. Є. Далі ми можемо перейти собі сюди, глянути, яку активність ми зробили, і натиснути View on Block Explorer. Ми заплатили насправді 36 центів, а не $21, як там було вказано. Тому майте це на увазі. Не потрібно боятися тих цифр плати за газ, які висвічує Metamask. Насправді там, тобто воно, в принципі, там на 50-60% менше, а то і більше. Ми mute switch зробили, вертаємося назад в Layer 3, верифікуємо. Все, зробили. Проходимо тут квізи, такі легенькі. Тут немає нічого важкого, в принципі. Тискаємо Verificate. Інколи треба оновити сторінку, щоб потім перейти до того квесту, на якому ми зупинилися, щоб продовжити. Ось такі є затупи інколи. Нещасник 25 XP. Погнали далі. Далі нам пропонують SpaceFi. І якщо ви, наприклад, перевели свої кошти, далі можемо перейти на PancakeSwap, бо тому що тут воно не має прив'язки з Ethereum в USDC чи з USDC в Ethereum. Тому в цьому плані от іменно такий маршрут буде досить зручним. Коннектимося. Ну, я все одно переведу з Ethereum в USDC. Ще 0 Ethereum. 0.1 Ethereum. Також важливий момент. Діло в тому, що на різних, скажімо так, апках від ZK Sync різна ліквідність. І інколи курс може бути не дуже приятний. Тому, коли ви свапаєте великі суми, уважно це перевіряйте. Бо тому що, якщо ліквідності на деяких проєктах недостатньо, ви можете за один свап втратити то й 10, а може й більше доларів. Тому майте це на увазі. От, також тут можете собі додати USDC до вашого валету.
По Layer 3. Зараз ми це доробимо, і я ще розкажу кілька моментів. Це насправді прекрасний сервіс, щоб прогрівати аккаунти і навіть робити любі активності в ZK-Sync, Starknet, будь-де. Бо тому що за ці активності вряд ли будуть брити. Проекти ж вони колаборують з Layer 3, і вони бачать, який маршрут вони вилаштовують для своїх користувачів. І іменно за цей маршрут якось брити, я думаю, це нерозумно. Але все одно бажано це все міксувати. Не робити одинаковою і навіть не повторювати за мною. Просто робити в іншому порядку, розбавляти це на певну кількість днів і тому подібне. І так, ми це завершили. Дивіться, в принципі, тут більше нічого важкого немає. Заходьте на OnChain Trade, на Space5, на Izumi, на Maverick. Там все плюс-мінус одинаково. Також, якщо ви сьогодні робили транзакцію, можете зайти сюди. Останній квест виконати. І ви получите ще отаку пам'ятну NFT. У такому плані. І повірте, вона взагалі ніякої ролі не грає. Ці всі OAшки від Galaxy і ці NFT від Layer 3, ну, можливо, буде якийсь дроп і щось насиплять. Але там стільки народу, повірте, краще на це не тратити свій дорогоцінний час. По Layer 3 понятно. Тобто, саме перше, за що треба сідати, це Layer 3 і офіційний міст. І, в принципі, у вас все буде румбомбарно. І так, наступне, що варто зробити, це купити домен на ZNS-сервіс. Де це зробити, як це зробити? Знову ж таки, вертаємося в Telegram, копіюємо посилання. Так, все, в нас перейшло. І також, якщо ви там зробили Layer 3, ви можете зайти в MetaMask. Отут є 3 таких крапки, нажимаєте Connected Site. Відключитися від тих сайтів, якими ви вже, в принципі, не користуєтесь або не будете в ближайший час користуватися. А для чого це робити? Ну, вдруг, наприклад, якийсь з проєктів зламають. І якщо ви будете відключеним, то ви мінімізуєте втрату своїх коштів. Ну, але якщо ви прям хочете капець перестрахуватися, то потрібно використовувати сайт Revoke або DeFi. Це саме оцих 2 площадки, де ви можете зробити ремов своїх контрактів, з якими ви взаємодіяли, і зняти різні апруви. Ми перейшли на ZK-Sync Name Service, коннектимося до нього. Так, оп-оп. Чому варто купляти цей домен? Важливий нюанс. Діло в тому, що неодноразово L1, ну, насамперед це Ethereum, він за ENS домен насипав дуже, дуже жирно. Скажімо так, не відключаю таку вірогідність, що і ZK-Sync може через нього щось насипати. Значить, ми перейшли, підконектились, вводимо тут якийсь домен, який, можливо, вільний, або який нам подобається. Так, наприклад, пишемо портал в ад. Так, search. Цей домен доступний. Нажимаємо на нього. І так, тут загалом воно нам каже, що буде це коштувати 5,7 USD. Насправді воно буде коштувати чуть-чуть більше. Реєструємо. І так. Ну, плюс віднімаємо 70%, десь $6. Отак воно буде коштувати. Підтверджуємо. Все, у нас транзакція завершилась. Далі ми переходимо в My Profile. Вибираємо домен, який ми купили. Нажимаємо Save. Підтвердити. Помимо того, що це, можливо, буде мультиплікатором, ми за рахунок таких умовно дешевих транзакцій ще додатково набиваємо їх собі в наше портфоліо. Все закриваємо. І наступне, що ми будемо робити, це купляти пару NFT і їх продавати на NFT-маркеті Element. Він в мене вже ось тут є, але щоб на нього перейти, переходимо в Telegram. І ось тут є посилання. Ви копіюєте в пошукову строку і переходимо. Тут нажимаємо Activation. Далі вибираємо тут нам мережу ZK-Sync. Підписуємо все, що нам потрібно. Переходимо в рейтинг, топ. Також ми можемо вибрати тут по флор прайсу. Але бажано, щоб напроти колекції була ось така галочка. Це вона плюс-мінус офіційна. Значить, можемо вибрати флор прайс. От, самий найвищий у нас є. Це один ефір. От. А можемо вибрати самий найнижчий. І вибираємо колекцію
з цією галочкою і купляємо 2-3 NFT і виставляємо їх на продаж. Так. Якщо ви дійсно хочете продати ті NFT, які купили, вам треба шукати ту колекцію, де тут ціни не одинакові, а хоча б відрізняються. Тобто ви тоді зможете вилучити в початок по самій меншій ціні, умовно, і ви спокійно продасте. А коли ось такі колекції, варіантів, що ви продасте NFT-шку, в принципі, не існує. Тому постараємося зараз пошукати якусь більш-менш нормальну колекцію, де хоч чуть-чуть відрізняються ціни. От, наприклад, можна взяти ось цю. Беремо собі 2 NFT-шки. Загалом це у нас буде ось стільки це коштувати. Можемо, в принципі, за $1 можна, в принципі, всі собі взяти. Жмемо Pay. Так, загалом у нас тут виходить $4.60, але знову ж таки, газ тут буде набагато менше, десь $1. Нажимаємо підтвердити. Так, наші ці NFT у нас підтвердились. І ми можемо знайти сюди в кружочок наводимо, заводимо My NFT. І буквально там через декілька секунд вони появляться в нашому портфоліо. В принципі, у нас тут майже всі NFT-шки появилися. Щоб їх продати, ми натискаємо List for Sale. Також ми можемо виділити їх усі. Нам буде також тут показувати, коли ми зараз натиснемо останні їхні ціни. Бачите? Точніше, флурні ціни, а отут останні ціни. І ми можемо виставити, в принципі, по тій же самій ціні, щоб таким чином проявити активність. А якщо ви прям хочете торгувати, то, звісно, виставляйте по більшій ціні, але з урахуванням оцього проценту, який бере елемент Market. Все, вклад і нажимаємо Listing. Підтверджуємо, підписуємо все, що потрібно. Все, done. В принципі, тут на даний момент ми завершили. І тут також ми можемо собі відмітити, що ми зробили. Так, ми зробили Layer 3, але не повністю. Відмічаємо собі ось так. ZNS Domain ми купили. Так, зробили на елемент маркеті. Ми зробили. Тут можна собі зверху, наприклад, точніше отак, що зробили, і відмітити, скільки в нас там NFT. Я напишу 6 разом з ZNS доменом. Далі, на Mute ми собі зробили swap. Так, зробили. На Pancake також зробили swap. Все це відмітили, в принципі. Що далі нам потрібно зробити? Далі нам потрібно перейти до дуже цікавої гри, називається Tava Era. Там можна змітити Citizen ID плюс одне NFT, а також в неї чуть-чуть пограти. Зараз покажу. Я думаю, це непогана активність, плюс ви задієте ще один екосистемний проект. І так, вертаємося назад в Telegram. Копіюємо. Логінимося. Через Web3. Конектимося. Так. Все, підтверджуємо, що потрібно. Це можна скіпнути. І я би сказав, що це бажано зробити, плюс додаткова активність. Так, знову ж таки, газ. Це коштує десь $0,50, а газ тут набагато менше, вийде в районі 20 або 10 центів. Підтверджуємо. Мінтим NFT-шку Guardian. Це взагалі безплатно. Тільки за газ платимо. Окей. Все. Далі воно нам пропонує перекинути або купити там оце коїни карма, або пройти далі, щоб вже відповідно пограти. Вибираємо собі оцю і натискаємо Play on Web. Так, коротко покажу, як це грається. Тобто там немає нічого важкого, буквально 2-3 кнопки. Виключу зараз звук. І воно зразу нам пропонує зіграти туторіал. Значить, у нас 3 кнопки. Вверх, вниз і Space. Велика кнопка на клавіатурі. Підпригуємо. Їдемо. От. Все максимально просто. Дуже проста гра.
І от зараз ми підберемо сундучок такий. І щоб його використати, нам треба нажати Space. Ну, там даються різні приколюхи. Вот. Там захист, атакувати, блискавка і тому подібне. Це для того, щоб збити наших суперників. Тобто це така досить конкурентна гра. От. Гра простіша, максимально, але ну, прям не її задрачувати, скажімо так. Я попробував, але там прям дуже довго. Там треба потратити буквально день-два отак грати беззупинно, щоб дійсно прокачатися до якогось там уровня. Я повністю прокачав там бронзовий, там як появився срібний, я поняв, все, дякую, я більше в цьому участвувати не буду. І так, з цим в принципі, ми завершили, закриваємо. І далі я вам розкажу, які доп. Активності варто зробити, збільшить якість вашого гаманця. І так, переходимо назад в Telegram. І тут є вкладка «Додаткові активності». Значить, Izumi Finance. Значить, в Izumi Finance ми можемо набирати поінти, які потім якимось чином будуть конвертуватися в токени zkSync. EasySwap Finance зможуть вам, відповідно, ними поділитися за те, що ви проявляли активність в його протоколі. Зараз я покажу, за що роздають поінти і скільки їх роздають. Є спеціальна вкладка про поінти, вона ось тут нижче знаходиться. Переходимо. І так. Конектимося, робимо все, що потрібно. І так, за що ми можемо отримати поінти? Значить, за свап від 50 до 5000 доларів, за свап токеном Easy, а також за додавання ліквідності. Від 500 до 5000, і тут в залежності від днів. Тепер єдиний такий цікавий момент. Я роблю тільки свапи. Чому не роблю ліквідність? Діло в тому, існує такий проект EraLand, і туди багато хто додав ліквідність, і цей проект що зробили? Правильно, взламали. І багато людей, хто там залишили дуже багато грошей. Система там була аналогічна. Це EraLand, вони були поставщики ліквідності. І плюс ти там міг брати в борг кошти. Тобто це отака площадка. І там багато людей залучили свої кошти, тобто також тримаєш там певну суму 3 дня, 5 днів, і тобі капають поінти. І оцю площадку взламали, і, в принципі, кошти ти звідти витягнути не можуть. Взламали близько на 3 мільйона баксів. От, тому з ліквідністю будьте обережним. Або ставте там буквально на 3 дня там, 500 доларів, якщо вам їх не шкода. Типа, і витягнули, і все. От там буквально один раз. А тримати прям дуже довго, це прям дуже ризиковано. Майте це на увазі. От зараз я зроблю кілька свапів і подивитесь, як ми наберемо ці поінти. Я свапаю від 50, тобто бажано 500 доларів плюс, потім з токеном Easy, і в принципі цього достатньо, щоб набити ці, то ми наберемо 60 поінтів. Цю активність можна робити кожного тижня, починаючи там з понеділка. Тобто вони отут навіть самі пишуть, що ми будемо обчислювати з понеділка до 12 години неділі. Щотижнева компанія iPonex збиратиметься раз в тиждень. Тобто ви за тиждень щось зробили, і відповідно ваші ці поінти рахують. Далі беремо USDC, наприклад. Свапаємо там 100 доларів в Easy. І свапаємо. Токен Easy саме дорожче свапати. І прям великі суми, там 500-600 доларів свапати через токен Easy я б не радив. Бо тому що цей токен досить маніпулятивний, і вірогідність того, що у вас просто швиденько обвалять ціну, дуже висока. І так, беремо тут токен Easy. Все. Є варіант подивитися, який у нас баланс через розширення MetaMask. Але є ще інакший варіант, як подивитися, скільки у нас коштів і тому подібне.
Для цього я використовую сервіс Debunk. Значить, вертаємося в Telegram, і ось тут є Debunk. Копіюємо. Тут треба перейти і вернутися до себе. В даному варіанті ми можемо глянути, які в нас є токени по кожній мережі. Це дуже зручний сервіс. Плюс, помимо того, ви можете дивитися, які NFT. Воно не всі мережі підтримує, поки що тільки 4. Також подивитися, які транзакції проходили через ту чи інакшу мережу, наприклад, zkSync Era. Вот. Плюс ви можете подивитися, скільки ви за кожну транзакцію заплатили газу. Тепер переходимо в iPoints, щоб глянути, які в нас, скільки поінтів ми набили. Обновляємо сторінку. В даний момент ми набили 60 поінтів. Тобто ми використали ось цих 3 активності. Більше $50, більше $500 і свапнути більше $50 в токені Easy. В принципі, я вважаю, що IzumiSwap може дати якусь частину дропу, плюс ми особо не ризикуємо. Нам і так потрібна активність в zkSync. Тобто ми таким чином, я, наприклад, роблю цю активність раз там в місяць, ну максимум 2. І, в принципі, це набуває собі транзакції, набуває цим ж самим об'єм. І тобто мені, в принципі, зі всіх сторін це вигідно робити. І навіть якщо вони роздадуть додатковий дроп, не роздадуть, все одно я проявляю додаткову активність з zkSync Era практично кожного місяця, і ця активність дає як бонусом. І так, в принципі, з Izumi Finance ми закінчили, закриваємо. Далі, яку додаткову активність варто зробити, то це Sync Futures. Це отакий, поки що, тестовий сервіс, але за рахунок нього ми можемо набити собі багато різних транзакцій. Переходимо. Значить, погоджуємося, вибираємо zkSync Era, коннектимося. Значить, далі ми переходимо в цю вкладку, натискаємо Mint, додаємо тестові токени. Так, мінтимо їх. Там вони вийдуть копійки, щось по 10 центів. Але це додаткові транзакції, нагадаю. Далі переходимо в трейд. Вибираємо собі тут пару. Знову ж таки, ви не торгуєте справжніми коштами, тому не переживайте. Це отакий сервіс, який в майбутньому хоче, так сказати, давати кредитне плече, по факту торгувати. Тому тут вибираємо суму, тобто, наприклад, окей, попробуємо продати тоді один ефір, наприклад. Підтверджуємо. От. І в нас тут відобразилася наша позиція. Можна постояти, подивитися, як воно працює, можна зразу закрити по бажанню. Інколи воно дасть закрити, інколи воно не дасть закрити. Але це не справжні кошти, тому, в принципі, ви тут ніякої небезпеки для себе не несете. Це чисто тестовий сервіс. Далі заходимо в вкладку Earn і, наприклад, вибираємо пару ефір MAUSDC. Добавляємо ліквідність. Добавляємо повністю ліквідності. Скільки нам треба. Далі. Натискаємо Add. Все. Ну, взагалом вся ця активність нам буде коштувати в районі там 1,5-2 долари. Але знову ж таки, це непоганий спосіб, щоб прогріти власний аккаунт і, так сказати, зачепити ще один екосистемний проект. Плюс, можливо, від нього самого якийсь буде потім, так сказати, ревард, винагорода. В принципі, тут на Sync Futures, в принципі, все. Далі дуже важлива NFT-шка, яку недавно роздав zkSync на 180 тисяч гаманців. Діло в тому, що ті, хто до 12 липня проявляли активність і купляли NFT з топ-100 колекції zkSync, вони отримали оцю пам'ятну NFT під назвою Libertas Omnibus. От. Я все ж таки думаю, що ця NFT, вона буде певним мультиплікатором, тому що це дуже цікавий спосіб таким чином винагородити тих користувачів, які проявляли активність з самого початку. Переходимо в Telegram. Тут є силочка на неї. Переходимо. Вводимо цю ссылку.
Якщо не підключилися до Element Market, підключаємося. І так, на даний момент ця NFT коштує 0,08 ефіра. В перерахунку це в нас буде $13. Значить, купляти цю NFT чи не купляти, діло, в принципі, ваше. Ну я все ж таки цю NFT собі прикуплю одну на аккаунт, де я їх не отримав. Загалом, тобто десь з фі в мене вийде $14. Це я все ж таки вважаю, що це буде мультиплікатором. І да, ви потратите оці, скажімо так, додаткові кошти, але все ж таки 180 тисяч кошельків. Зараз, скажімо, активних кошельків в районі 1,5 мільйона. Тобто ви попадаєте вже, можна сказати, по факту там в 10% самих активних. То маєте це на увазі. Плюс, помимо того, в цього NFT дуже хороша продаваємість протягом 24 години. Ви також ще можете ними поторгувати. Ще такий є варіант поактивнічити за допомогою цього NFT в мережі ZK-Sync Era. Але це ще не все. Є ще інші проекти, яких ви можете поактивничити. Зараз я їх назву. Значить, переходимо назад в Telegram. У нас тут є кілька проєктів. Є проєкт Zerion. Це помимо того, що DeFi, тобто ви там можете свапати свої токени, а також бріджити, це також проект похожий на Debunk, де ви можете дивитися різну аналітику в своєму гаманці. Зараз на все під'єднається, я вам більш детально про це розкажу. Наприклад, у нас є вкладка Overview, так? І тут ви можете глянути, яка активність була за один день, які активності ви робили і транзакції. Тут вони всі описані. Також, скільки яких коштів у вас є на гаманці, в яких токенах і тому подібне, в яких протоколах і так далі. Тобто, і тут також ви зразу можете собі свапнути, наприклад, там, хоча я би не радив тут багато свапити, тому що тут курс такий трошки плаваючий. І плюс тут ціни на газ також трохи високі. Але ви зачіпаєте екосистемний проект. Тому це також може бути бонус. Плюс в Zerion немає токена. Плюс сам проект вам може щось роздати, навіть за оцей дурний свап. Бо тому що ви можете бути early adapterом, тобто користувачем, який зайшов на самому початку. Тому майте це на увазі. Також тут є отакий брідж. Це що стосовно Zerion. Далі в нас є такий проект, як X-Finance. X-Finance хороший тим, що тут дуже дешевий брідж і досить недорогі свапи. Плюс ви можете тут додати пул і, відповідно, кожних 7 днів там заробляти 6%. Але, знову ж таки, про пули я вам говорив, наскільки це безпечно і тому подібне. Заходимо в X-Swap. Тут і зразу свап, і зразу брідж. Щоб свапнути, ви вибираєте Ethereum, наприклад, в мережі ZK-Sync, і далі вибираєте тут інакший. Також можете поміняти. Також можемо собі свапнути, що я вам показав, як це працює. Всі DeFi працюють однаково, тому тут немає якихось сюрпризів. І стосовно бріджу. Наприклад, ви хочете свої ефірчики перекинути в мережу Arbitrum. Так? Вводимо тут суму. Наприклад, 0,03. Так? І тут вводимо Arbitrum. Тож в ефірі. Натискаємо Swap and Bridge. І в нас Bridge Fee ось така сума. Зараз я вам скажу, скільки це буде коштувати в доларах. Просто якщо ми перекидали в USDC, там було б явно. Тобто у нас фі за Bridge 0,78, 0,8, тобто менше долара. А перекидати в USDC інколи ще вигідніше. Наприклад, беремо USDC. І тут також вибираємо USDC. Так? Вибираємо тут, наприклад, $100, так? І в нас тут теж менше долара. А це залежно, в яку мережу. Ми можемо вибрати, наприклад, Binance Smart Chain. Можливо, Binance Smart Chain буде чуть-чуть дешевше. Це також потрібно враховувати. Наприклад, Binance Smart Chain у нас вийде 0,5. Тобто це $0,50. Я не знаю інший міст, який дозволяє настільки дешево переводити там USDC і інші токени. Є ще його аналог, умовно аналог. Це Orbiter Finance. Але там ціни набагато більші.
Хоча, наприклад, той же USDC, ось, наприклад, ми хочемо з zk-Sync перевести USDC в Arbitrum. Так? Конектимося. І там ціна буде набагато більша. Наприклад, 100, так? Скаємо. І ми заплатимо тут практично $2. Ну, самі розумієте. Але Arbitrum це непоганий місць, тому що він підтримує дуже багато різних мереж. І при тому нових мереж, яких немає в тому же Xfinance. Тому майте це на увазі. Далі можете повернутися в табличку і подивитися, що ж ми тут виконали. Так. Цю нефтішку пам'ятну ми купили. Скаємо. Це ми Sync Futures ми зробили. Zerion Swap ми зробили. Так, далі. Swap на Izumi Finance ми зробили. Тут вже бачите, скільки ми екосистемних проєктів зачепили. Це раз. І ми зробили досить багато різних цікавих транзакцій. Але знову ж таки, я не раджу вам робити і повторювати те, що я зробив зараз. Можете повторювати, але на протязі більшості днів. Робити, наприклад, там 10-12 транзакцій в кожних 2 тижні. Цього буде предостатньо. А якщо тако навалити в один день, є вірогідність, що може дуже жорстко збрити. Майте це на увазі. Також проекти, які я не зачепив, це в нас є SyncSwap. Посилання ви можете знайти в таблиці або, знову ж таки, вернутися в Telegram. Тут, в принципі, те ж саме. Зробити там свап, можете додати ліквідність, але ліквідність добре додати тоді, коли буде активна loyalty програма. Коли почнеться епоха 2, ви зможете додати ліквідність і зробляти їх токени eSync і VeSync. Тому, а щоб набрати поінти в інших проєктах, для цього у нас є Izumi Finance і також Maverick. До речі, Maverick цим літом роздав досить поганий дроп, за те, що там предоставляли ліквідність, ну і робили свапи і тому подібне. Я благополучно цей проєкт скіпнув по тій причині, що ним користуватися було просто неможливо. Він виснув, в нього були якісь проблеми, там, наприклад, була Galaxy компанія, ти зробив все, що потрібно, воно не зараховувало, і мене цей проєкт тим самим відштовхнув. Але зараз у нас також є різні, ви можете заробляти, значить, поінти, реверси і тому подібне. Це от що стосовно свапів, проєктів, як це все робити. І зараз ми ще перейдемо на проєкт, щоб проаналізувати повністю нашу активність. Але перед тим ми скинемо наші кошти назад на біржу або через брідж в інший блокчейн. І так, зараз ми підходимо до того моменту, для чого нам була потрібна саме біржа OKX. І так, показую. Саме на біржі OKX ми можемо виводити і вводити наші кошти з допомогою мережі zk-Sync. Нажимаємо «Поповнити». Вибираємо ефір. Тільки в ефірі ви маєте на увазі. І тут вибираємо zk-Sync R. Так, стосовно OKX. На ньому є як і плюси, так і мінуси. Ну, плюс в тому, що ви буквально там за пару центів можете вивести кошти з гаманця в мережі zk-Sync R собі на біржу, і це буде досить дешево. Але мінус, що ці кошти йдуть від 23 годин до 48 годин. І тільки в ефірі. Відповідно, ви маєте розуміти, що якщо воно йде тільки в ефірі, ціна може за той час змінитися, і вам вже прийде не та сума, яку ви очікували. Тому це мінус. Але плюс, що ви можете також виводити з біржі на zk-Sync, і це також коштує дуже мало, буквально там 10-11 центів. Тому це є плюсом. Також покажу спосіб, як перекинути кошти через міст, який я раніше вже згадував, це Xfinance. Ми будемо перекидати саме USDT. Діло в тому, що через міст це буде трошки швидше, але менш вигідніше. Тому що ми будемо платити $0,50, а не там пару копійок, якби ми платили при малому газі, скидуючи з zk-Sync на OKX. І так, перше, що нам потрібно зробити, це свапнути наші ефіри, лишити там буквально $10.
Все, ставимо брідж. Далі в нас тут є $742. В Avalanche. 0,5. От, будь ласка, $5 Avalanche. Але перед тим, як так бріджити, нам треба зайти на нашу біржу і подивитися, чи в нас є поповнення в тому блокчейні. Так, Avalanche це чейн. Все, в нас є, можна собі сміло перекидати. Апрувуємо. Максимум. Хоп. І можливо, через те, що ми так бріджимо через якісь фінанси, робимо свапи, можливо, ми ще отримаємо якісь реварди від самого проекту. Загалом, якщо ви хочете отримати якусь винагороду помимо ZK Sync, потрібно робити ті проекти, в яких ще немає токена. Тоді вірогідність того, що ви щось отримаєте, кратно збільшується. Будь ласка, в Avalanche кошти у нас прийшли, тепер скидаємо їх собі назад на біржу. Вибираємо Avalanche Chain. Я би рекомендував перед тим, як ви скидаєте, все ж таки скинути буквально там $1 перед тим. І перевірити, як воно взагалі зайде. Так, все, транзакція пішла. І можемо глянути, чи відображається у нас воно в поповненні на OKX. У нас транзакція в USDC чітко з Avalanche Chain заходить. Тобто ми можемо кидати усі інші вже кошти. А зараз я вам покажу сервіс, де ви можете повністю відслідковувати все, що вам потрібно. Так, значить, знову ж таки, переходимо в Telegram. І ось тут у нас є сервіс. Mint Toolkit називається. Копіюємо і вставляємо. Тут потрібно нам вставити свій адрес, ми приходимо в Metamask, копіюємо і вставляємо. І так, зараз ми загалом подивимося нашу статистику. Вот. А після цього підрахуємо загалом, скільки нам коштів на це все пішло. З усіма покупками NFT, основним бріджом, і скільки нам пішло на газ і тому подібне. І тут будете знати вартість при 20 гвеїв, скільки вам буде йти на один аккаунт. І так, ранг нам поки що не показує, бо тому що у нас один день, один тиждень, один місяць. Об'єм через основний міст у нас 835, загальний об'єм $1900. За газ ми заплатили $12.45. Це вже з головним мостом. І транзакцій у нас 25. І так, переходимо в табличку, яку я склав. І тут я вам підготував 3 варіанти по вартості аккаунтів, які можете робити в ZK Sync Era. Значить, саме перше це хай. Тут ви купляєте домен, значить, купляєте NFT Omni, яку роздали на 180 тисяч гаманців, і робите головний брідж. Вартість такого аккаунту вам буде в середньому $32. Це по тим активності, які ми зробили сьогодні. От, і потрібно розуміти, що вартість цієї рідкісної NFT, або так сказати, пам'ятної, може мінятися. Тобто сьогодні вона коштує $13, завтра 25 або $5, тому ціна тут також може коливатися. Далі у нас аккаунт Medium. Тут ми не купляємо домен і не купляємо цю пам'ятну NFT, але робимо головний брідж. Вартість такого аккаунта $14. Варто пам'ятати, при гвеї 20. І самий простий аккаунт це Low. Значить, тут ви не купляєте ні домен, ні робите головний брідж, не купляєте пам'ятну NFT. І вартість такого аккаунту вам вийде $8. Потім плюс ви до цих цін ви примножуєте умовно місяць, в якому ви робите умовно по 10-20 транзакцій. Враховуючи, якщо ви будете робити при гвеї 20, то вам транзакція буде обходитись приблизно 20 центів. Відповідно, кожен місяць зможете приплюсовувати $2-3 до цієї суми. В принципі, це все, що я хотів сказати про ZK Sync Era. Далі ви можете слідкувати за всіма активностями в новинах Scrooge. Це аккаунт, який я створив спеціально для новин, щоб, скажімо так, не спамити різні
новини по тому чи інакшому проекту в основному каналі. Усі посилання на канал, на новини Scrooge і на OKX і все це інше будуть в Телеграмі, а також в посиланнях під відео.